користуючись нагодою, хотів вам показати ось такий квадроцикл Honda 4x4 повноприводний Fortrax. Грузопідйомність 30 кг. Такий ось апаратик. Редуктор. Гранати. Такий непоганий. Якщо вам подобається, ставте лайк. Мені подобається. Ну він реально шириною метр на два. У нього є фари, стопи, навіть один радіатор. Як міні-авто. Ось такий апарат. Ну що, класно, ставте лайк. Ставте лайк. До нього навіть он прицеп можна чіпляти. Є фаркоп. Є за що чіпляти. Інтересно. Який радіус колеса? Так, ось, да? 24 на 10. 11. Максіс. Детально можете ось подивитися. Якісь катушки. Посередині один амортизатор. Пружиною. Заводиться, напевно, ось отак. Тут тормоза. Honda. Я навіть не знаю, чи це вирізати як окремий обзор, так сказати, огляд квадроцикла, чи вставляти разом у цей блог. Влог. В общем, красавчик, мені нравиться. Виглядає дуже так, дуже даже нічого. Ось таких квадроциклів є ще й задня передача. Так що вони дуже проходимі, дуже такі хороші. Це, Вітя, це 400-ка? 400 кубів? 350 кубів. Ось так.